Вітаю вас! Це програма «По обидва боки» – спільний проект обласного телебачення «Галичина» і управління Державної пенітенціарної служби в області. У цьому випуску говоритимемо про заходи, які вживає держава для того, щоб люди, які вийшли з місць позбавлення волі, почувалися повноцінними представниками суспільства. Підготовка засуджених до звільнення – це цілий комплекс заходів, і про деякі з них дивіться у цьому випуску. У широкому сенсі підготовка до звільнення триває протягом всього часу відбування покарання. Засуджений отримує нову спеціальність, освоює трудові навички, підвищує загальноосвітній рівень. Усе це полегшить отримання ним роботи після звільнення, дасть можливість краще організувати свій побут, розповідає заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби Сергій Репецький. З моменту потрапляння засудженого в установу виконання покарань, з ним вже проводиться виховна робота. В даних установах ця робота покладена насамперед на працівників відділу соціально-виховної та психологічної роботи, де є ряд працівників, які конкретно мають свої визначені посадові інструкції і визначений напрямок роботи, відповідно до яких вони мають саме проводити оцю соціально-виховну роботу з засудженими. Взяти, наприклад, перебування засудженого в установі. Ну, образно сказати, значить, з засудженим працюють досить значна кількість працівників. Це насамперед, як я вже сказав, ці ж самі працівники соціально-виховної роботи, поряд з цим і працівники нагляду, оперативні працівники, працівники, значить, психологічної служби, безпосередньо іменно психологи. Цілком можна зрозуміти, що, наприклад, в відділенні, де в основному протікає життя засудженого, з ним працюють самі перші, це начальник відділення соціально-психологічної служби. І отак от просто можна взяти і сказати, що от від підйому до відбою практично засудженим знаходиться хтось із працівників. Насамперед, як вже було мною сказано, це начальник відділення СПС. Його підіймуть, значить, проконтролюють, щоб він зробив зарядку, значить, відведуть в їдальню, нагодують. Значить, якщо він залучений на роботі, значить, відповідно, відведуть на роботу. Значить, на роботі вже на підприємстві, де він вже працевлаштований, з ним вже працюють відповідно і начальник цеху, і майстер, і старший майстер. Де вже здійснюється безпосередньо вже вироблення тої продукції, яка виготовляється підприємством установи виконання покарань. У вихідні дні з ним проводяться спортивні заходи, культмасові заходи. Так само вони залучаються і до вокально-інструментальних ансамблів, до різноманітних концертів, до відвідання священнослужителів, до свободи віросповідання і тому подібне. Тобто, виходить, що засудженому, можна сказати, самому особисто не треба напрягатися нічим. За нього все продумано, за ним спостерігають, наглядають, працюють, надають допомогу різноманітну і тому подібне. Він виходить на волю, він уже цього не має. Він стикається з різноманітними труднощами. По-перше, йому треба вже гроші заробляти, тому що треба буде проживати. Його вже не будуть харчувати в їдальні, коли він прийде у визначений термін, і там його вже похарчують. В установах виконання покарань діють курси підготовки до звільнення, які тривають 6 місяців. Під час роботи курсів із засудженими проводяться бесіди, консультації, де надають роз'яснення їхніх прав та обов'язків. Запрошуються фахівці центру зайнятості, які під час зустрічей інформують засуджених про порядок звернення за пошуком підходящої роботи, реєстрації в центрі зайнятості, розмір допомоги. Інформують працівники, які саме, за якою спеціальністю вони можуть працевлаштуватися, також вони інформують, як вони можуть підготуватися до тієї професії, яку вони собі оберуть вже після звільнення. Ту професію, яку вони собі оберуть в майбутньому, вже в центрі зайнятості, вони вже можуть підвищувати свій рівень за допомогою відповідних курсів. Це є дуже великий плюс, оскільки вже людина, яка буде звільнятися з установи виконання покарань, має змогу і знає, куди вона має звернутися, тому що спеціалісти інформують, з якою метою вони мають звернутися, які професії вони пропонують. Тому людина вже собі на майбутнє вибирає, що вона може звернутися в центр міської зайнятості і може
влаштуватися на певну роботу. Для тих осіб, які не мають професії, служба зайнятості надає таку послугу, як професійна підготовка, перепідготовка, а для осіб, які мають професію, але, звісно, не мають або достатнього досвіду, або давно працювали за обраною професією, дані категорії осіб відносяться до таких, ми можемо запропонувати підвищення кваліфікації шляхом стажування безпосередньо на робочому місці. У нас проводиться ряд групових індивідуальних консультацій психологічних для таких осіб, щоб для тих, у кого недостатньо мотивації, ми підвищуємо їм цю мотивацію різноманітними семінарами, тренінгами, також комп'ютерним профдіагностичним обстеженням, ну і намагаємося мотивувати. Але, як правило, такі особи швидко працевлаштовуються. У нас практично одиниці таких осіб на обліку, оскільки ми віддаємо перевагу їм і якомога швидше намагаємося їх працевлаштувати. Ми розуміємо їхній стан, ми розуміємо їхню ситуацію, тому намагаємося вникати в цю ситуацію. Найосновніше для роботодавця сьогодні – це отримати хорошого кваліфікованого працівника. Якщо з допомогою служби зайнятості ми підвищимо кваліфікацію, чи людина отримає додаткову професію, то немає значення, який статус вона мала попередній. Від початку 2014 року з установ пенітенціарної служби області звільнено понад 700 осіб. Всі вони вибули до місця постійного проживання. Згідно із законом про соціальну адаптацію осіб, які відбувають чи відбули покарання у виді обмеження волі або позбавлення волі на певний строк, адміністрації установ Державної пенітенціарної служби здійснюють заходи попереднього сприяння особам, що звільняються, у вирішенні їх соціально-побутових питань. Остання засуджена, яка залишає Галицьку виправну колонію внаслідок цьогорічної амністії, мешканка Хмельниччини Надія. Жінка провела тут 4 роки із присуджених 8. Обіцяє ніколи не повторювати колишніх помилок і зосередитися на пошуку роботи. У мене є професія з бісера. Я займалася, вишивала картини і свадебні такі корсети. Ну, надіюсь, може така, може, ну, не знаю, як Бог дасть, куди направив мене Господь, туди і піду. Я вже знаю, як далі жити правильно, який вести шлях, щоб більше в таких місцях не попадати. Попередньо ми вирішуємо питання побутового та трудового влаштування тих засуджених, які звільняються з установи. Незалежно від того, чи це заміна невідбутої частини покарання більш м'яким, чи умовно-дострокове звільнення, чи звільнення по кінцю сроку, чи по амністії. В основному засуджені після звільнення намагаються перш за все повернутися до сім'ї і працевлаштуватися. Тож попередньо ми після звільнення навіть направляємо повідомлення. Перш за все, це районні відділи міліції, також в спостережні комісії, так само по місцю обраного проживання і в центри зайнятості, так, щоб засуджена при потребі могла звернутися і їй могли надати допомогу. Допомагають нам в цьому питанні після звільнення стосовно чи працевлаштування, чи навіть такого побутового влаштування представники різних релігійних організацій. Засуджені навіть можуть звернутися з такою потребою, чи допомогти влаштуватися в якийсь центр реабілітаційний, чи надати якусь їм допомогу в плані матеріальному. Також ми залучаємо до нашої роботи представників громадських організацій. Ми співпрацюємо з громадською організацією «Жінки за майбутнє», з благодійним фондом «Карітас», які опікуються ВІЧ-інфікованими і надають їм не тільки матеріальну таку допомогу, допомагають ліками, також проводять різні бесіди з ними, проводять лекції, такі зустрічі. Відбір кандидатів на роботу проводиться з ними спілкування проводиться з самого початку, а саме з дільниці карантину і діагностики. З людиною проводиться бесіда особисто мною, також начальниками відділень. Можливо, у людей є різні спеціальності, різні таланти, хто де має бажання працювати, так як тут у нас в установі виконуються роботи в швейному цеху, на виробництві власному. Потім виконуються роботи на майстерні, це надання послуг по виготовленню новорічних прикрас. Потім виготовлення різних, надання різних послуг, тобто зборка, по характеру зборки, там от склеювання паперових пакетів, зборка ручки, можливо, бути, ну, різні спеціальності. Це все залежить від заказчика, що потрібно йому.
Ну і при умові, якщо людина виявляє бажання працювати, ми її офіційно працевлаштовуємо в один з цехів установи, а далі вже просто дивимося, хто до чого здатний. Наприклад, не в кожного, наприклад, виходить сидіти за тою самою швейною машинкою, не кожна жінка вдома може сидіти і щось шити. Ну, якщо не виходить у людини, вишукуємо якусь менш тяжку, менш об'ємну роботу для неї. Все це йде офіційно, і після звільнення людина може взяти в установі довідку, що вона дійсно працювала, який термін вона працювала у нас на виробництві, може офіційно взяти довідку для того, щоб розсуватися на біржу праці, подати свої документи з подальшим залученням її до праці десь вже після відбуття покарання. Звичайно, що на сьогоднішній день питання з працевлаштуванням стоїть дуже гостро. До нас дуже мало поступає вакансій, але все ж таки, якщо до нас поступають люди, зокрема такі, як зміст позбавлення волі, ми стараємося, звичайно, надати такій людині можливість знайти роботу через співпрацю з роботодавцями. Ми з ними йдемо до співпраці, і відповідно, якщо виявляється така вакансія, таким людям даємо можливість влаштуватись на роботу. І ще трішки статистики. При звільненні 460 особам, які відбували покарання на території області, надано матеріальну допомогу на загальну суму близько 30 тисяч гривень. 55 звільненим, які не мали до того паспорта громадянина України, за сприяння адміністрації установ під час відбування покарання такі документи оформлено. За інформацією територіальних органів внутрішніх справ, за обраним місцем проживання після звільнення з місць позбавлення волі зареєстровано 591 особу, що складає 81% від загальної кількості звільнених. 210 осіб працевлаштовані, 46 – зареєстровані Державною службою зайнятості як безробітні. Якщо взяти результати, наприклад, 2013-2014 навчального року, то 48 засудженим було надано відповідний документ про освіту. З цього числа 35 засудженим було надано документ про повну середню освіту, що також є немаловажним питанням, оскільки до потрапляння в установу виконання покарань вони не мали, відповідно, тих же самих 13 чоловік, вони не мали базової освіти, а 35 чоловік не мали, відповідно, той же самий середньої освіти. Поряд з цим, проводяться такі зустрічі з представниками соціального патронажу, зокрема, який порядок прибуття до місця проживання. За 3 місяці, наприклад, до органів внутрішніх справ надсилається інформація про те, що даний засуджений буде звільнений такого-то числа. Там він виявив бажання проживати, наприклад, там-то і там-то. Або він буде проживати зі своєю сім'єю, з родичами. Відповідно, органи внутрішніх справ вже цю інформацію перевіряють і надсилають нам. Поряд цим, так само за 3 місяці, або в день звільнення надсилається інформація і до центру зайнятості, відповідно до якого так само інформується, що даний засуджений має, наприклад, таку-то спеціальність і має намір працевлаштовуватися, і чи працевлаштувати його можливо чи ні. Тобто і в цьому моменті так само проводиться робота. Цілком зрозуміло, що засуджений вийшов, і він стикається з багатьма труднощами, зокрема, якими стикається і навіть наш пересічний громадянин, який нормально, чесно проживає в суспільстві, але є проблеми в ньому і, наприклад, в матеріальному забезпеченні, працевлаштуванні. Бо не для кого не секрет, що звичайний пересічний громадянин так само не всі працевлаштований, і відповідно не всіх задовільняє те ж саме заробітна плата, яку вони отримують на даний час. На цьому наша програма добігає кінця. Про інші аспекти підготовки засуджених до звільнення поговоримо вже в наступних випусках. Дякуємо, що дивилися. Миру вам і злагоди. На все добре.